возять хлопці-волонтери стареньких немічних людей, а ворог прицільно стріляє, та в хлопців серця страху немає. Щодня покидають люди по селі, в різних містах і селах, хто добровільно, кого обговоряють, в біді людей не полишають. Евгений, здравствуйте еще раз, Антон Яремчук, база ЮА. Скажите, сейчас лучше слышно или не Красивенная красота. А правда, ничего? Да, дуже добре. Можно еще раз обрывать.